Мене звати Ірина Кудря, і це традиційно проект на тижні на 12-му каналі. Отож, вітання усім глядачам по той бік екрану. Сьогодні будемо говорити про те, які теми були актуальними впродовж цих коротких 7 днів. Отож, далі дивіться про таке. День єднання. Нове свято в умовах війни, яке змушує нас об'єднуватися. Чим і де озброюватися волинянам? І чи є місце, де можна навчитися стрільбі? Паніка без паніки. Які поради дають психологи, аби бути в доброму психологічному здоров'ї? Ситуація в області із теробороною і фінансуванням батальйонів. Розмова із експертом. Кияни, одесити і харків'яни – мешканці цих міст почали жваво купувати зброю ще на початку цього тижня. Продавці магазинів кажуть, такого ажіотажу у цих містах-мільйонниках давно не було – від 2014 та 2015 років. Яка ситуація на Волині, ми спробували довідатись, провівши власний експеримент, як і де можна придбати зброю для самозахисту і де з нею повправлятися або вміло потрапляти у ціль. Про цю непросту і нежіночу тему у проєкті «На тижні» дивіться далі. Для захисту від ворога чи для особистого самозахисту? Гладкоствольні, ручної перезарядки, саме просте. Напівавтоматичні гладкоствольні і нарізна зброя напівавтоматична. Яку ж зброю обрати, щоб на випадок проникнення на вашу особисту територію ви мали чим обороняти себе і свій дім? І чи озброюються волиняни? У нас тільки от, буквально на цьому тижні, що так вже плотно по патронах почали люди питати, закуплятися щось вдома, щоб щось було. Це один із магазинів зброї Луцька. Тут чималий вибір гладкоствольної, нарізної і пневматичної зброї на будь-який калібр та гаманець. 26 тисяч гривень, 43 тисячі гривень. Власник зброярні Юрій Кмитко каже, нині ситуація на Волині стабільна. Значно більше купували та шукали зброю для самооборони в 2014 та 2015 роках на старті військових дій. Сильного ажіотажу немає. Як люди, як інформаційно йде. Скрізь інформація, що сильно йде, що у нас проблеми, руська армія стоїть під нашим кордоном. Ну, такого немає на сьогоднішній день. Є чуть-чуть більше, в процентному там на 10-20% більше патрони там. Нині ж масово озброюватися почали українці на сході, в столиці та Одесі. Регіон Київська область, туди, в ту сторону, до сходу, там вже місяць ажіотаж дуже старий. Ми дзвонимо по поставщикам, ми знаємо, що робиться на складах. Що проблема з мисливськими набоями, які використовують якби, для самооборони. Але проблема там точно. І там ажіотаж дуже сильний. Купують усі види зброї та здебільшого нарізну, як ця. Війна оце не підходить. Війна це, і не дай Боже. Це тільки нарізна зброя. Це 19 століття, це 21 століття. Дальність, якість, точність польоту пулі, ураження противника чи звіра. Ось прямий конкурент автомата Калашникова АК-47, який, до речі, з 1974 року не виготовляють. Це «Армалайт» АР-15 – самозарядна напівавтоматична гвинтівка. Наприкінці 2010-х такі гвинтівки типу АР-15 стали найпопулярнішими самозарядними карабінами в Україні. Люди вже почали розуміти, що американська зброя не така вже й погана, як казали в Радянському Союзі, що автомат Калашникова – це саме автомат. Але те, що люди питають на сьогоднішній день, що за те було, це нарізна напівавтоматична, ну, гроші люди вибирають кожен своє, і гладкоствольні. Помпові найбільше питаються, найбільше купляються сьогодні. Щоб стати власником такої нарізної зброї за ціною майже $1500 за одиницю, перш за все треба мати вік від 25 років і отримати право на володіння зброєю в Україні. Це право регламентується інструкцією МВС, затвердженою ще 21 серпня 1998 року. Має людина мати дозвіл для того, щоб придбати зброю. Для того, щоб дозвіл цей зробити, це в нас йде людина до нас дозвільну систему, які виписують їм документи, які потрібні для того, щоб дозвіл зробити, починаючи від психіатра, наркодиспансер, судимості, щоб не було. На виготовлення таких документів піде від 2 до 3 місяців. Без дозволу на зброю можна купити з 18 років пневматичну зброю калібром менше 4-5 мм, а також газовий балончик. Пневматична зброя – це в нас напроти. Стенд, флубери – це пістолети, якими теж можна... Навики якісь для початкового. Це можна з цього починати. Але якщо ви вже отримали зброю, придбали сейф для зберігання, і у вас виникне запитання, де ж отримати навички зі стрільби? Адже з тремтячими руками оборонятися від ворога чи хулігана не вдасться.
Ось це єдине стрільбище неподалік від Луцька. Воно знаходиться у Рожищі, куди можуть приїхати хлопці, аби постріляти в вихідні дні чи в будні дні зі своєї гладкої чи нарізної зброї. Скажу одразу, що саме цей полігон є несертифікованим в Україні. За 8 років воюючої ситуації із протилежною Росією, на жаль, не створили жодного полігону або тиру, де можна позайматися чи, можливо, відпрацювати свої навики зі стрільби. Адже, погодьтеся, ситуація на кордонах України загрозлива, і хто знає, чи не доведеться нам воювати із тим, у кого сьогодні влучили, ті, хто приїхав сюди маневрувати зі зброєю. Щотижня саме тут збираються власники зброї Луцька та прилеглих громад. Але чи законно це? З однієї сторони це все повністю облаштовано. Ну, є насипи, є кульовловлювач, є все необхідне для того, щоб стріляти. Тобто, в принципі, ця місцина відповідає певним вимогам до стрільбища, з однієї сторони, з іншої сторони, з юридичної точки зору, згідно нових законів, які поприймали в нашій країні, це, ну, на жаль, незаконно. Тобто, взагалі на території ні Луцька, ні Волинської області немає жодного сертифікованого стрільбища. Ці місця, вони офіційно не признані. Попри те, я думаю, що про ці місця всі, в тому числі правоохоронні органи, знають. І, напевно, не покривлю душою, якщо припущу, що навіть службові особи певні самі послуговуються цими місцями. Тому що реально інших немає. Перша проблема, з якою стикаються власники зброї та українці – на право самозахисту – відсутність закону про зброю. В Україні дійсно немає закону, який би регулював правовідносини у сфері обігу зброї. Обіг зброї передбачає придбання, зберігання, відчуження, користування і все, що з цим пов'язано. Дійсно, на сьогодні є ряд законопроєктів. Є основний законопроєкт, є так званий альтернативний законопроєкт, який, на мою думку, мало що змінює. У Верховній Раді 9-го скликання не полишають спроб регулювати обіг зброї. Депутати зареєстрували вже два нові законопроекти – 5708 про право на цивільну вогнепальну зброю і 5708-1 на право на самозахист та володіння цивільною вогнепальною зброєю. Обидва проекти знаходяться на стадії комітетських обговорень. Але першу скрипку у прийнятті цих законопроектів грає Міністерство внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ України, принаймні в особі керівництва, як теперішнього, так і попереднього, мотивують цю позицію, що українське суспільство не готове до володіння таким видом зброї. А не готові із різних міркувань, адже хто іде, цих українців готує. У нас нема людина, щоб виїхала, пристріляла спокійно, без ніяких переживань, щоб вона приїхала, відстріляла. Навіть спортивна та стрільба по тарілках постріляла, в нас такого немає. І якщо немає сертифікованого тиру чи стрільбища, немає інструкторів, які елементарно навчать вас правильно відстрілювати зброю і поводитися із нею. Людина має сім'ю, будинок, там бізнес. Вона хоче купити там, наприклад, гладку рушницю. І придбавши її, вона стикається з проблемою, і ніхто її не може навчити і, ну, показати елементарні речі. За даними МВС, обсяг легальної вогнепальної зброї на руках громадян складає приблизно 1,3 мільйона одиниць, однак незареєстрованої зброї значно більше. Згідно даних Офісу Генпрокурора, у 2021 році в Україні налічувалося від 3 до 5 мільйонів одиниць нелегальної зброї. І саме вона фігурує у більшості кримінальних правопорушень. На моє переконання, наявність зброї дисциплінує. Коли особа, потенційний правопорушник, особа, яка хоче вчинити хуліганські дії, хоче вчинити крадіжку, грабіж, знає або обґрунтовано допускає, що в людини, в хаті, в будинку є зброя, є нарізний пістолет. Чи буде це превентивним заходом? Ну, на моє переконання, буде. Превентивним заходом для агресорів поза нашими кордонами є й те, що власники зброї Волині нині готові боронити свою територію. Я думаю, що цифра може бути в межах 5-6 тисяч чоловіків, які на даний момент
теоретично вже мають, ну як теоретично зібрати, людей, які мають практичний досвід той чи іншої стрільби, які мають настрій, мають запал, мають бажання об'єднуватися, мають бажання боронити свій край, своє місто, свої сім'ї. Однак, щоб стати одним із цих хлопців із автоматом для самозахисту, потрібні не лише гроші, дозвіл, але й розуміння, для чого зброя вам особисто, і усвідомлення меж відповідальності за володіння зброєю, і знати, до чого це може призвести. Поки ж ми ставимо три крапки у темі озброєння волинян і місць для сертифікованих навчань і стрільбищ, адже запитань у цій темі більше, ніж відповідей. Одне знаємо точно: ми маємо бути готовими до захисту наших кордонів у будь-який спосіб. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, Дмитро Сердюк, 12 канал. Як правильно надати першу медичну допомогу, перев'язувати солдат на полі бою, захищати себе в межах самооборони і як підготуватися до можливого нападу ворожих сил? Усьому цьому вчили працівників Ковальської міської ради. Вишколи серед населення і в органах місцевого самоврядування стали непоодинокими в країні. Тож для тих, хто зараз нас чує і дивиться, є що запозичити і собі для власної ж безпеки. Про усе це розповість моя колега Ангеліна Гущина. Як надати першу медичну допомогу та принципи користування зброєю? Цьому навчали ковальчан на занятті з територіальної оборони. Його організували представники громадського формування «Бух» спільно з військкоматом. Практичні навички демонстрували у міській раді. Навчання проводили для місцевих урядників. Парамедики демонстрували, як зупинити кровотечу, накладати шини при переломах та як правильно транспортувати пораненого. Розказати людям, як їх себе поводити під час якихось травм. Як собі, так і товаришу, близькій людині. Це може бути не тільки військові дії, якісь ДТП, будь-що інше. Військові продемонстрували, як правильно користуватися зброєю. Попрактикуватися міг кожен охочий. Такі заняття з територіальної оборони обіцяють проводити і надалі для мешканців громади. Окрім того, у Ковалі проводять вишколи для цивільних. Не панікуй, готуйся. Наша задача – дати людям базові знання, які необхідні для того, щоб почувати себе впевнено в критичній ситуації. Тому що, коли люди знають, що робити в критичній ситуації, вони не панікують, вони відчувають себе готовими. Навчання для цивільного населення проводять представники громадського штабу оборони Ковеля та учасники громадських організацій. Тут теж вчаться поводитися зі зброєю, говорять про основні положення для стрільби і не забувають про домедичну допомогу. На вишколи, кажуть, приходять і підлітки, і дорослі. Від школярів до приватних підприємців, там лікарів, працівників там державних установ і так далі. Навчання відбувається щонеділі за попереднім записом. Тож всіх охочих запрошують приєднатися до вишколу вже 20 лютого. Ангеліна Гущина, Владислав Стручук, 12 канал. Ну, а ми продовжуємо підсумковий проект на тижні і далі будемо говорити про ті події, які дійсно сфолювали кожного із нас. Отож, ми мали День єднання, коли усі фактично на Київському майдані вийшли, аби підтримати Україну в той день, коли всі ми з вами чекали вторгнення, і це було 16 лютого. Яка ситуація в нас на сам кінець цього тижня, і чи дійсно боятися нам далі? Маємо нагоду розпитати у людини, яка, я надіюся, знає про це більше. Це Григорій Постовіт, заступник голови Волинської обласної ради. Пане Григорію, вітання вам у студії 12 каналу. Доброго вечора. Ви знаєте, я просто вас отак запитаю. 16 лютого, чого чекали ви? Тому що ви були на роботі. Як ви поставилися до цієї дати, че, яку ми всі фактично цього тижня пережили? Ну, фактично, і американська розвідка, англійська розвідка, і засоби масової інформації, які повідомляли про цю дату, говорили, що в 4 ранку планується наступ, в 3 ранку по київському часу, в 4 ранку по московському. Готується наступ на Україну саме в ніч з 15 на 16 лютого. Як ставитись до цієї дати? Треба ставитись до таких подій дуже серйозно, до такої інформації. Чому? Тому що, давайте скажемо, від кого це пішло? Від президента Сполучених Штатів Америки. Від посадових осіб Сполучених Штатів Америки. Це перший був Байден, потім ЦРУ, потім Шпігель підловив німецький, і ми почули. Воно пішло, пішло воно розкручуватися, інформація. Але ми повинні розуміти, що ну, не буде президент великої країни займатися залякуванням. Не буде президент великої країни займатися маніпуляціями. Тому ця дата була вкрай небезпечною. Інша справа, що Росія сьогодні веде гібридну війну. Що таке гібридна війна? Це війна інформаційна, це брехня, це обман, це маніпуляція, це залякування. І ми бачимо, що вони досить дало ведуть, як це не цинічно звучить, вони досить дало ведуть цю війну, тому що... Це ви про російську сторону. Про російську сторону, так.
І вони запросто можуть скидати дезінформацію для спецслужб світу, Америки, Англії, там, для інших, там, німецької спецслужби. Скидати дезінформацію в засоби масової інформації. Для чого? Потрібен тиск. Постійно наростаючий тиск на Україну. Що сьогодні цей тиск дає для Росії? Цей тиск дає, що ми вже втратили майже 12 мільярдів доларів, називається така цифра, я не можу за неї відповідати, але ця цифра звучить. От, що ми втратили 12 мільярдів доларів інвестицій, понесли величезні, серйозні фінансові втрати. Так, наші партнери сьогодні нас підтримують. Ми бачимо, і Євросоюз виділив 1 мільярд 200 мільйонів євро, і Сполучені Штати Америки. Але навіть такі речі, коли кажуть, що якщо почнуться бойові дії, то ми Україну відключимо від Свіфта, щоб не було ніяких втрат фінансових, говорять про те, стоп-стоп, почекайте. Ви кажете, що ви не можете відключити Росію, а Україну можете. І от такі дріб'язки, це не дріб'язок, але така інформація, звичайно, вона є результатом оцього залякування. Ну і плюс те, що дипломати виїжджали, і усім було наказано покинути територію, погодьтеся. Ну це ще один тиск на самих українців, лише, які тут лишилися. Не лише в цьому тиск, тому що і заяви їхні. І те, що вони сьогодні, користуючись цією ситуацією, забезпечують збільшення своєї кількості військ в прибалтійських країнах, в Польщі, на Східній Європі. Вони збільшують свій військовий потенціал, розуміючи, що в разі, не дай Бог, якихось бойових дій, вони зможуть ним скористуватися. Це теж тиск. І те, що вони звертають до своїх громадян, це викликано швидше за все тим, що Росія сказала, що Америка, так, ви заявили, що ви не будете воювати, але ж ми ж знаємо, що з'явиться хоч один американець, і ви кинете війська його захищати. От щоб не захищали ви своїх американців, от ви ж нас обманюєте. Американці, англійці, всі сьогодні говорять, що ні, ми даємо, просимо всіх наших громадян, залиште Україну, залиште межі України. Для чого? Для того, щоб десь... Сьогодні всі Росії сприймають всерйоз. Не можна не всерйоз сприймати країну, яка має неймовірно потужну армію, хто б що там не казав, яка фактично 60-70, напевно, сьогодні відсотків свого бойового потенціалу, дієвого, який діє, зосередила на кордонах з Україною, яка своєю риторикою нагнітає ситуацію, яка, наприклад, такі речі, вони беруть і дали команду своїм банкам вчитися працювати без застосування міжнародної платіжної системи, цієї SWIFT. Угу. Без цієї системи. І вони проводять навчання. Як це впливає на світове товариство? Вони це говорять про те, що вони готуються до тих дій, які можуть призвести до обмеження SWIFT або повністю перекриття SWIFT, тобто до бойових дій. Звичайно. Тобто роблять превентивні заходи на випадок того всього, правильно? Це є, ми не знаємо, чи це блеф, чи це правда. Є різні думки. Скільки експертів, стільки думок. Але навіть оцей тиждень, дивіться, нібито мали вже відводити війська, так, ми стежили. От ніби вже, от є десь така інформація, знову вона вливається в мережі, нібито відводять війська. Ні, проходить декілька годин, ми вже бачимо про понтонний міст, який будується на території через річку Прип'ять. Тобто, ну, дуже багато різних нюансів. Як взагалі, к чому вірити? От як ви відстежуєте цю ситуацію? Ну, я скажу, що таких речей буде ще багато. Це буде, ми бачимо, як, наприклад, збудували цей міст за одну ніч. Це просто показують, це знову ж, можемо сприймати, це навчання, але це елемент тиску, безумовно, елемент тиску. Тому що вони показали, що Прип'ять, що якісь інші річки для них не є проблемою вночі навести понтонний міст, через який підуть танки. Ми сьогодні бачимо... А він, до речі, може витримати хіба повністю? Це розраховано. БТР і танки? Розраховано під техніку, не лише під особовий склад. І тому я хочу сказати, що вони показують свої можливості. Це елемент тиску, елемент тиску. Дивіться, 17 лютого було спокійно на лінії розмежування ДНР, ЛНР з України. Зоні ООС мається. Да, зоні введення ООС. І що ми бачимо? 17 число. Вибух. 29 серйозних порушень. Іде провокація на провокації.
Вони заявляють, що Збройні Сили України обстріляли їхні школи, що наші показують, обстріляли дитячий садочок, обстріляли школу, в якій в той час займалися діти. Це на території України, на території непідконтрольної сепаратистам, бо Україна і там. От. Вони показують по своїм каналам, що йде обстріл Донецька, що там забороненими мінометами відповідно забороненого калібра, що заборонену зброю застосовують. Тобто йде інформаційна війна. Хто зможе сказати, так це чи не так? Це однозначно, що це не то, що втрутиться, а хто може проконтролювати? Застосовують, не застосовують. На території України так. Бути на таким території, рефері, правильно? Да, нам підконтрольно, ми можемо показати. На території не підконтрольно нам, це ще треба розібратися, звідки ті снаряди летіли, звідки ті міни летіли, звідки та стрільба була, велась. Може бути це провокація? Безумовно. Іде накручення ситуації після заяви Путіна про геноцид рускоязичних людей. Він навіть не то, що росіян, рускоязичних на Донбасі. На ДНР, ЛНР геноцид він назвав. Ну, не знаю, що він мав на увазі, але ну, там взагалі важко зрозуміти інколи, що вони мають на увазі. Але те, що він дав посил для ДНР, ЛНР і для всього світу, що там твориться безпреділ, і зразу ж почався цей безпреділ, зразу ж почалися обстріли, зразу почалися ці провокації. Знаєте, коли кажуть, як починаються війни, так, є різні. Ми повинні розуміти, що кожна війна починається по-своєму. Але зазвичай ми беремо, не з затища, а зазвичай з якогось певного провокативного моменту. Як правило, затища, як правило, ніхто про це не говорить. Але захотіли німці напасти на Польщу. І вийшло, що нібито Польща, яка ніколи навіть в думках не мала ви обстрілювати німців. Ви про 39-й рік згадуєте, так? Рік. Взяли, обстріляли Глявіць станцію. І в радіостанцію, чи там ці об'єкти в них в Глявіці. Нібито поляки обстріляли. Обстріляли німці. Але це стало причиною, що Німеччина вторглася в Польщу. Візьміть Радянський Союз, Фінляндія. Що зробили? Населений пункт Маніла, який був на території підконтрольній Радянському Союзу тодішньому, взяли з території Радянського Союзу, обстріляли Манілу, сказали, що це фіни, і перейшли кордони Фінської Республіки. І от таких прикладів дуже багато. Можуть сказати, що да, це зараз не типово. Не типово ведуть, тому що росіяни, ну, вони б це зробили б тихо, ніхто б нічого не знав би, так. Але ж це ж не росіяни почали відверто демонструвати все. Це американці сказали, що можливе вторгнення. Це вони першими заговорили. Противники, і фактично, повністю протилежна держава. Так, і вони сказали, що можливе вторгнення, що вони перекидають війська, що кількість техніки збільшується на кордонах з Україною. І тоді всі про це заговорили. Знову ж таки, може виникнути питання. А от з точки зору військового, от з точки зору класичного, може бути війна? Ну, з класичної точки зору, на сьогоднішній момент, ну, нібито Росія не готується до війни. Чому? Тому що для того, щоб класична війна, перевага наступаючої сторони повинна бути 3 до 1. На сьогоднішній день такої переваги немає. Це йдеться по кількості усієї техніки, і це танкових військ, і особовий склад, і техніка, і все. Це класичний варіант. 1 до 3. 1 до 3. У нас умовно 1000, а у них 3. Ну, умовно. Ну, умовно. Скажімо так, у них 100 тисяч, і у нас теж приблизно десь трошки більше 100 тисяч. З одного боку, можемо сказати, так, немає підстав. З другого боку, ми повинні сказати, стоп, а вони можуть зосередити на якихось ділянках? Інших, ви маєте на увазі? Да. Хованих. Наприклад. Від наших карт, які ми бачимо. Ні, наприклад, вони зосереджують на території, наприклад, з півночі атакують, і з боку Чернігова, з боку Білорусі, і з боку Росії атакують Київ, наприклад. Можуть вони це зробити? Зосередити основні свої сили? От зараз десь вони обирають свої війська, відводять. Ну, кажуть, що відводять з Криму. Я кажу, треба тільки подивитися, куди вони їх відводять. Не до інших місць дислокації інших військових частин. От. Чи навпаки в глибину? Так. Але я хочу як військовий завершити от цю саму тематику, щоб ми зрозуміли, що в 3 рази має бути більше. Цього немає. Переваги такої тотальної немає. Це така техніка війни, фактично, те, що стандартно так по всіх на сьогоднішній день. Можуть вони таке створити? Ну, в принципі, так. В принципі, на одній ділянці. Тобто, широкомасштабної війни бути не може, а от якийсь прорив може бути.
Але знову ж таки. Ну, але прорив, ми готові дати відсіч. Дивіться, наскільки Збройні Сили України стали потужними за цей період короткий. Наші Збройні Сили неймовірно потужні. Якщо взяти по жертвам, які, скільки людей гине з боку ДНР, ЛНР, ну, я маю на увазі військовослужбовців їхніх, там, сепаратистів, і скільки наших, то жертви у них на 30-40-50% вищі. Це говорить про те, що наші воюють краще. Ну, у нас кадрові військові плюс, не забуваємо. Ну, повірте, там що і там кадрові. Там строковиків більше. Ну, умовно. Повірте, там воюють виключно кадрові військові. Якщо вони просто десь особовий склад набирають, в тому числі з місцевого населення, яке сьогодні не хоче туди йти, і там величезний дефіцит особового складу, то це інша історія. Але це говорить, командири, офіцери, там всі офіцери російських збройних сил Російської Федерації. Щоб ми не тішили себе ілюзією, що там інша армія. Там та сама російська армія. Просто, да, вони комплектуються частково із місцевими ресурсами. Я на початковому етапі, в 2014 році, багато було з Росії, зараз, можливо, трошки менше. Тут складно сказати. Бажаючих сьогодні загинути за свободу Донбаса, з боку громадян Російської Федерації все менше, менше і менше. Ви знаєте, я просто запитаю, ми з вами розбирали ситуацію Путіна в цій студії. Багато хто говорить про те, що він вже домігся того, що на нього така величезна увага, що ця людина, можливо, просто хотіла цієї уваги, яка нині, ну, на піку. Ніхто не говорить сьогодні про Байдена настільки, як говорять про Путіна. І сам же ж Байден про Путіна говорить, я впевнена. Бачите, просто. Світова політика, вона досить складна. І ми не знаємо, по суті... Хто ставив яку мету для того, щоб її досягти? Кого, яка мета? Чому Байден проявляв спочатку слабкість, нібито? Нібито він піддався Путіну. Потім він зайняв досить... Коли вже справа дійшла, що Путін клюнув на це, і от почалися розгортання військ, Байден зайняв жорстку позицію, і Путіну дати задню. Сьогодні це треба проявити мистецтво. Тому... В цій ситуації важко сказати, хто яку ставить мету. Це окрема розмова, і я би зараз сказав би, що дійсно Путін, він яку ставив перед собою мету прорвати інформаційну блокаду навколо себе. Він хотів показати... Бо він був в вакуумі, тут як не крутіть. Так, він хотів показати державі Росії, російському народу, що він сьогодні політик номер один світу, що... Він дуже хворобливо переносив, що не тільки в Росії з ним ніхто не хотів зустрічатися, а його нікуди не запрошували. Не збирається там Велика Вісімка, не запрошують. В жодну країну його не запрошують. І тут стався прорив. Не то, що не запрошують, вони приїжджають до нього. І не просто приїжджають, вони в чергу вистроюються, щоб зустрітися і поспілкуватися з Путіним. І онлайн зустрічається, і офлайн зустрічається, хоча важко назвати той стіл, уже якийсь там... Оце про Макрона ми маємо на увазі. Мемом. І що, і Макрон, ми бачили там, і... Ще... Зараз канцлер Німеччини до нього має збирається приїхати. В гості. Ну, він каже, що така велика відстань, це пов'язано з тим, що не хочуть здавати відповідні тести і, ну, скажімо так, відповідні аналізи специфічні дуже. Тому так на великій відстані сидять. На великій відстані. А хто здає аналізи, здає ПЛР... Сідають ближче на переговори. Сідають ближче, да. Це, бачите, важко сказати. Путін – це людина, яка... Людина фейки. Людина, яка продукує фейки. Ми знаємо про його стан здоров'я. Запустили тему, що в нього важкий стан здоров'я. Всі знають, що... Да, це десь правда. Правда, тому що ізраїльські лікарі його лікували від онкохвороби. Він онкохвора людина. Є якісь інші проблеми, десь там говорили про хворобу Паркінсона, інші хвороби. Але інколи мені складається враження, що він сам це все придумав. Він придумав, щоб для світу сказати, дивіться, я хворий, мені майже 70 років, я от не знаю, скільки ще проживу, бійтесь мене, тому що ніхто не знає, що робиться в цій голові. І ті люди, які розказують про його хворобу, от Навальний щось показав, яка в нього дача в Геленджику, там, ну, дача, скажімо, палац. І Навальний де сьогодні сидить? Хтось щось скаже не так. Він, якщо його не травануть новичком, то його то десь уже посадять. Десь дитина показала, що вона будинок ФСБ в якійсь грі там знищила. 5 років отримала. А ті люди, які говорять, що він хворий, нічого немає. Вони як говорили, так говорять. Правда, зараз... Значить, йому ця інформація вигідна, якщо так... Значить, іде маніпулювання. Значить, він діє, як Сунзи сказав, от в мистецтві війни, китайський мислитель, стратег, він сказав,
Якщо ти сильний, показуй, що ти слабкий. Якщо ти слабкий, показуй, що ти сильний. Якщо ти збираєшся наступати, показуй, що ти збираєшся відступати. Якщо що ти не будеш атакувати. Якщо ти не будеш атакувати, всім виглядом показуй, що ти будеш атакувати. І от оця, щоб не бути незрозумілим, непрорахованим, не нікому, скажімо так, бути загадкою для всіх. Він цього добився. Ви знаєте, багато дуже ми про нього говоримо. Трішки на нашу Волинь зараз переселяємося до нашої сесії Волинської обласної ради. Цього тижня вона була позачергова. Тут говорили про укріплення наших кордонів, які мають захищати представники тероборони. Ну так, от скажу умовно, кордонів тих, де люди повинні, як то кажуть, бути. Скільки коштів передбачили на це з бюджету області? На те, щоб їм поліпшити матеріальну базу. Так, ми зараз переходимо до другої частини фактично нашої розмови. І тут я хочу сказати, щоб після першої частини не склалося якогось враження, ми повинні пам'ятати одне, що нам в умовах гібридної війни і такого тиску на те прямо треба звикнути, як до коронавірусу. Людство буде з коронавірусом жити тепер уже, напевно, вічно. Тільки різна ступінь буде його агресивності, цього коронавіруса. І нам, так як ми маємо кордон, величезний кордон з Росією, нам з оцею гібридною війною з Україною треба, напевно, налаштувати, що так буде завжди. Вони не відступляться. По меншій мірі так буде, поки будуть при владі в Росії, буде Путін і ті люди, які сьогодні його оточують, які дотримаються таких же поглядів, як і він. Тому що в Росії сьогодні немає якихось мітингів проти війни, ми не чуємо цього. Фактично, є декілька заяв, але це окрема вже розмова. От я не буду це вдаватися. Я просто хочу сказати одне. Що нас може захистити? Ізраїль живе в умовах постійної війни, постійної агресії. Але Ізраїль створив таку армію, створив таку систему, яка їх захищає. Південна Корея в будь-який момент чекає агресії з боку Північної Кореї. Іде бряць, от Кім Чен Ын веде себе сам. Путін гарний учень Кім Чен Ына, він копіює Кім Чен Ына, тільки в інших масштабах і з іншою небезпекою його сприймають. Так от, Южна Корея, Південна Корея, вона живе постійно от, під загрозою війни, але вони підлаштувались, вони знайшли вихід. Сьогодні це успішна країна, як і Ізраїль, і Україна може бути успішною навіть в таких умовах. Чому? Для цього ми повинні бути належним чином боєздатні. Ми повинні мати збройні сили, які відповідно укомплектовані, які відповідно навчені. Ми повинні мати, що кожен українець повинен бути захисником, бути готовий захищати свою країну. Якщо це будуть знати, якщо це не просто будуть знати, будуть бачити, ми це не будемо приховувати. Ми готуємося захищати свою батьківщину. І якщо це буде знати, ми перестанемо бути цікавими, ми перестанемо бути в ролі жертви. Перестанемо боятися. Ми не боємось. Ну, погодьтеся. Ну, дивіться, я маю на увазі про цивільних людей, які сьогодні хвилюються. Весь світ сьогодні боїться, крім українців. Українці показали перше. У нас немає паніки на кордонах. Скільки виїжджало людей? Десь тільки і виїжджає по даним прикордонної служби. Ніхто в чергу не стоїть на літаки. Ніяких погодьтеся. Черги немає. Вилетіло б там пару людей, які там мають відповідно свої можливість літати, користуватися чартерними літаками. Як вилетіли, так вже частина назад повернулась. Наступний момент. Ми повинні говорити, що ми немає паніки в магазинах, люди не розбігаються. Третє. Що роблять наші українці? Купують навіть ті українці, які не мають можливості вступити в тероборону, долучись, вони купують зброю, розуміючи, що зброя потрібна їм, щоб захищати свою країну, свою область, своє місто, своє село. І це відповідь на все. Оце те, що сьогодні, якщо ми кажемо, от чого Путін, він лякає, він те, а чого він не йде, не лізе в Україну? От того і не лізе. Того, що немає паніки, ніхто не злякався. В українцях пробудився дух воїнів. І оцей дух воїнів сьогодні стримує оцю російську навалу. Тому що вони знають, хто такі українці, як українці служили в радянські часи, які вони офіцери, які вони солдати, які вони сержанти, як вони вміють виконувати. Наскільки і сьогодні ми показуємо на сході України, ми показуємо свою військовий вишкіл. Сказати, що це ідеально ще, звичайно, ні. Але ми показали, що ми готові до війни. А от це те, що їх лякало. Вони думали, буде страх, і вони всунуть нам ці нещасні Мінські угоди. Але перейдемо до нашої сесії, до тероборони. Дійсно, відбулася у нас сесія. На цій сесії ми прийняли рішення про виділення коштів
для забезпечення життєдіяльності нашої бригади територіальної оборони ми виділили 2 мільйони 600 тисяч гривень. Це немало, погодьтеся. Це на 5 батальйонів, я так розумію, правильно? На всі? Ні, ми виділили на бригаду, а на кожен батальйон будуть виділяти територіальні громади і вже виділяють кошти, відповідні кошти. Там кожна територіальна громада, кожен підтримує район свою тероборону. Так, у нас же ж є 5 батальйонів, 4 райони і Луцьк. І цих 5 батальйонів кожна територіальна громада підтримує фінансово, дозволяючи їм виконати на сьогоднішній день, зробити те, що вони мають зробити. Що вони, для чого ці гроші потрібні? В першу чергу, звичайно, потрібно створення, приведення у відповідність місць дислокації їхніх, ну, щоб вони були, було тепло, щоб не дощ, тому що їм віддали все-таки приміщення, в яких в той момент ніхто не користувався. Якими. Пристосовані фактично зараз. Вони не пристосовані до казарм, але вони зараз їх пристосовують. Це приміщення, яких уже сьогодні можна жити, які уже сьогодні більшості своїх опалюються, які уже сьогодні вони там можуть розташовуватися і розташовуються. Єдине, що там немає, наприклад, кімнат для зберігання зброї. А зброї треба зберігати досить-таки багато, тому що ця зброя буде йти не лише на постійний склад, а і на перемінний склад, на тих людей, резервістів, які будуть приходити. А це велика кількість людей. Я не можу сьогодні назвати цифру. По-перше, я її не знаю. Це й потрібно передбачити. Так, так. А по-друге, це службова інформація. І я хочу сказати, що ми виділили кошти, щоб вони могли належним чином облаштувати кімнати для зберігання зброї. Там є певні вимоги до них, досить жорсткі вимоги. Це пов'язано з безпекою, це пов'язано з ставниці зробити, правильно, там, повністю підготуватися. Дивіться, там і ставниці, там і система сигналізації, там і система безпеки, відповідно, що це повинні бути загратовані вікна, повинні перевірити стан стін, щоб не получили, у нас не повинна бути втрати цієї зброї, щоб там є певні вимоги, і відповідно до цих вимог це треба буде повести дії по приведенню, створенню цих кімнат для зберігання зброї. І дати можливість, щоб вже ми в ці кімнати завезли зброю, щоб знаходили зброю, якою потім, ну, не дай Бог, але скористаються резервісти. Дуже коротко запитаю, було ще звернення до керівників влади, все ж таки, воно теж приймалося представницьким органом влади на Волині. Наскільки воно матиме силу от проти цієї агресії? Кожен виступ, кожна заява, вона додає сил. І ця заява, яку підтримали майже всі фракції, лише одна фракція не підтримала виключно із-за того, що їм це не подобається. От вони величезні патріоти, і не хочу навіть сьогодні називати, вони великі патріоти України, тому вони не хочуть звертатися до президента, до інших, не хочуть підтримувати заяву всієї області. Всі фракції підтримали, всі, крім однієї. Але, ну, що зробиш, на жаль, і сьогодні політики більше, ніж достатньо. Але все ж таки звернення з чим? Звернення про нашу позицію, про наші пропозиції, про наше бачення, але найголовніше – про те, що ми готові захищати Україну. Ми розуміємо, що це наша батьківщина. Нам нема куди відступати. І ми закликаємо керівництво зробити ті дії, повернутися до Будапештського меморандуму, наприклад. Ми закликаємо зробити інші кроки, які зміцнить нашу обороноздатність нашої області, в тому числі і України в цілому, і нашої області, зокрема. Я надіюся, що вони дослухаються, пане Григорію, правильно? Є надія на те, що все буде добре. Я вірю, що ми зустрінемося тут, в цій студії, і будемо говорити, що в нас мир. Дай Бог. Дай Боже. Хай Боже. Так буде. І я хочу сказати, весь світ сьогодні нас підтримує. Ми сьогодні говорили з Латвією в онлайні, я був на заходах, і представник Латвії сказав, по всій Латвії відбулися мітинги з українськими прапорами на підтримку України. Сьогодні я бачу... Це День єднання, і вони там Польща, були з нами, так? Міста-партнери, це тільки те, що ми бачимо. Міста-партнери підтримують Україну, роблять заяви, висвічують, показують свою позицію. Сьогодні поляки підтримують як нас, як ніколи і як ніхто, тому що вони розуміють, що це таке. Сьогодні вся Прибалтика, сьогодні багато людей здорового глузду розуміє. Дуже правильно сказав Юваль Харарі. Коротко дуже. Коротко. Юваль Харарі Ной, це єврейський історик, ізраїльський історик. І це людина, яка сьогодні, напевно, один із тих, до кого прислуховується, один із моральних авторитетів, як історик, як людина, яка дає свою оцінку подіям. Він сказав, війна Росії з Україною – це не проблема України, це проблема всього світу, проблема нашої цивілізації. Чи ми переросли свою схильність до самознищення як цивілізація,
чи ні. Якщо буде війна, ми не переросли, і в нашій цивілізації немає майбутнього. Якщо ми втримуємося від війни в Україні, значить цивілізація має шанс вижити, має шанс на майбутнє і має шанс на перспективу. Дякую, Григорію Постовіту, заступнику голови Волинської обласної ради. Перспектива буде. Віримо в це. Віримо в Україну, в український народ і в наше майбутнє. Дякую. І от на продовження про ось таку велику віру, про День єднання, який відбувся якраз на цьому тижні. Це було 16 лютого, це був той день, коли ми чекали вторгнення, але натомість розгорнули сині-жовті прапори. Як це було в області і наскільки це був такий, знаєте, об'єднуючий дух один одного. Дивимося, не перемикайте 12-й канал. Ми завжди готові стати на захист рідної землі. Про захист рідної землі 16 лютого на Київському майдані говорили багато. Відзначити нове державне свято, День єднання, сюди прийшли сотні людей. Практично усі держслужбовці. Нагадаю, що 16 лютого розвідка США прогнозувала напад Росії на Україну. У відповідь на чутки президент України Володимир Зеленський запровадив у цей день нове державне свято – День єднання. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У Луцьку так і зробили. Усі із синьо-жовтими стрічками на грудях. Тут розгорнули довжелезний стяг, а оркестри Нацгвардії та прикордонного загону виконали декілька українських композицій. А опісля за сценарієм слово дали держслужбовцям. Спільним обов'язком кожного з нас є захищати Україну. У цьому ми також повинні бути єдині. Я закликаю кожного, хто має бажання і свій, відчуває свій громадянський обов'язок, аби записувалися до лав нашої територіальної оборони. Заключити контракти для служби в резерві, щоб за першим же викликом стати в перших рядах на оборону області, закликав і полковник Олександр Скумбрій. Запрошую всіх бажаючих віком від 18 до 55 років приєднатися до лав діючих військовослужбовців, стати до строю бригади територіальної оборони. Опісля з десятка композицій та цих виступів на Київському майдані пролунав державний гімн та замайорів прапор України. Сотні чиновників та посадовців військовий капелан Михайло Бучак. Каже, зібратися сьогодні, 16 лютого, було необхідно. Утім, відзначати День єднання щороку вважає зайвим. Свят саме такого характеру, в нас є День гідності, в нас є День соборності, тобто в нас День захисту, тобто десь на тому самому форматі. То я все-таки думаю, що це варто, щоб це було кожного року, щоб воно не стало буденним, розумієте? Та чи стала така акція 16 лютого єднальною? Кожен має свою думку. Я не знаю, це типу залежить більшість від суб'єктивної думки кожної людини, тому що скільки людей, стільки думок. Але в більшості, напевно, люди об'єднуються, тому що вони розуміють, що зараз непроста ситуація. Дуже треба. Це показує, що народ єдиний, цілісний і це й об'єднує. Волиняни не знають, чи побачать їхню акцію в Росії. Однак переконані, об'єднані думкою та серцем українці значно сильніші будь-якого ворога. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Ну а поки в Україні у всіх містах розтягували жовто-блакитні стяги, не вщухав гул літаків на Ковальщині. Коли дивишся на ці кадри, відчуваєш і гордість, і впевненість за наших військових, і тих, хто зараз відпрацьовує маневри на висоті. На тижні одночасно із трьох аеродромів на полігоні Повурськ українська авіація відпрацьовувала ракетно-бомбові удари по колонах ворожої бронетехніки. У навчаннях взяли участь українські бомбардувальники, а також винищувачі. Під час відпрацювань використовували авіаційні засоби ураження різних калібрів – від некерованих авіаційних ракет до боєприпасів вагою до 500 кілограмів. До слова, такі військові навчання «Заметіль-2022» нині відбуваються у всій країні і вони триватимуть до 20 лютого.
Є гроші чи немає, але платити треба. Не менше, ніж 20 тисяч лікарям і 13,5 медперсоналу – саме такі зарплати за січень мали отримати усі працівники медичних закладів України. І хоча суми Кабмін встановив, втім грошей на виплати в державному бюджеті не заклав. Тож, чи всі волинські медики отримали нові вищі зарплати? На чому довелося зекономити, аби виконати закони? Чи доведеться когось звільняти? Чи перевести на півставки, аби високі зарплати медики таки отримали ще й за лютий? Знає наша Анастасія Качина. 20 тисяч лікарям та 13,5 медперсоналу. І ні на копійку менше. Згідно з постановою Кабміну, такі зарплати в січні мав отримати кожен український медик. Щоправда, грошей на це в держбюджеті не заклали. Все за рахунок коштів, які лікарні отримують від Національної служби здоров'я України. Сума залежить від того, скількох пацієнтів і за якими послугами пролікували в медзакладі. Абсолютно ніхто не запитав в громад, в медичних установ, спроможні чи не спроможні вони виплачувати такі заробітні плати. Та спроможними виявилися не усі. Як мінімум самим медзакладам області забракло грошей на виплати нових зарплат працівникам. Таку інформацію нам розказав очільник обласного управління охорони здоров'я. У списку боржників медзаклади Горохова, Володимира, Лукач, Торчина та Старовижівщини. Є підприємства, які мають проблеми з виплатою заробітної плати, тобто коштів НСЗУ їм не вистачає. Цікаво, що у переліку також Луцький клінічний пологовий будинок. Як стало відомо згодом, працівники цього медзакладу не те, що підвищені зарплати не бачили, вони вже півтора місяці працюють без будь-яких грошей. З нами договір НСЗУ заключили тільки 12.02.2022 року. Ви чуєте цифру? 12.02. Не першого місяця, а другого. Тобто ми перший місяць працювали все повністю, що? Без. Нам ніхто нічого не оплатив наші послуги за перший місяць. Частину заробленого пологовим НСЗУ виплатила лише 17 лютого. Однак цих коштів, каже Сергій Сябрук, вистачило лише на аванс за минулий місяць. Решта грошей за основні медпослуги, які надає пологовий, прийдуть від Національної служби здоров'я України ще пізніше, себто в останніх числах лютого. Пологий будинок ще сидить і чекає грошей від НСЗУ. Директор пологового каже, він би зміг вчасно виплатити зарплати, якби мав залишкові гроші, себто зекономлені на пацієнтах. За його словами, безліч волинських медзакладів, які працюють з НСЗУ, змушують пацієнтів платити за операції та ліки, які мали б надаватися безплатно. Таким чином, за його словами, лікарні економлять гроші. Деякі навіть кладуть їх на депозит. Тут добросовісність визначає, що ми тільки надаємо, якісно оперуємо, якісно проводимо роди, але все має бути безоплатно. Я не ризикнув кудись направити пацієнта, щоб колись якась була двійна бухгалтерія чи щось пацієнт трошечки докупив. Медзаклади, які зекономили якісь гроші на пацієнтах, впевнений Сергій Сябрук, змогли виплатити нові зарплати медикам у січні. У Волинській обласній інфекційній лікарні 20 та 13,5 тисяч отримали усі без винятку працівники. Ми виплатили коштами тими, які були в нас по залишку з минулого року. Утім, на носі, каже Галина Морочковська, зарплата за лютий. Де брати гроші цього місяця, невідомо, бо залишкових вже немає. До того ж, каже лікарка, раніше деякі медпрацівники отримували надбавки і премії. Неясно, як надбавки давати, звідки давати. В управлінні охорони здоров'я Волинської ОДА роз'яснюють, медзаклади, в яких критично не вистачає грошей на зарплати лікарям та медперсоналу, можуть отримати так звані кризові пакети. НСЗУ разом з Міністерством охорони здоров'я буде аналізувати фінансову економічну діяльність даного підприємства. І якщо дійсно провівши аудит і вивчивши то, що там є проблеми з дофінансуванням даного підприємства, воно зможе підписати додатковий кризовий пакет з НСЗУ. Кризові пакети, пояснюють у МОЗ, запровадили для того, аби через брак грошей на нові зарплати в закладах охорони здоров'я не звільняли і не переводили на півставки медиків. Утім, у Луцькраді запевняють, усе інакше. Коли ми спілкувалися з Національною службою здоров'я України, на питання, яким чином забезпечити заробітні плати, перша, яка відповідь була ними озвучена, це проводити оптимізацію, проводити скорочення. За словами Юрія Лахкудуха, в області є декілька закладів, які через неможливість виплатити нові зарплати медикам таки звільнили декількох зі штату. Анастасія Качина, Василь Мерещук, Дмитро Сердюк, 12 канал.
Без паніки. Адже настрої панічної атаки в період загострення ситуації на кордонах держави, як кажуть експерти, лише підігрівають жвавість нашого ворога. Що зможе вас заспокоїти, чому українці і волиняни вже мають імунітет до війни і ворожих настроїв? І як елементарні правила поведінки нас із вами у своїх же помешканнях зможуть додати нам впевненості? Розповімо далі. Люди у звичному темпі життя в одному зі спальних районів міста поспішають у справах. Про те, що іде війна і можливі наступи на кордони держави, та ще й неподалік Волині, тут нічого не нагадує. Хіба перехожі реагують на це по-різному? Я не боюся, а дочка насторожена. Що страшно, я ж людина вже старшого віку, і медикаменти треба, і хліба якийсь треба, і сама одна живу. І треба, щоб хтось поміг, щось приніс, а тут таке говориш, що і не знаєш, що думати. Ми хочемо вірити, що війни не повинно бути, бо це недопустимо. От, але на все Божа воля. Судячи, як люди настроєні, то так, є багато паніки. І от на роботі, я вам скажу, багато приходить людей. І дуже насторожено. Є паніка легка, але, думаю, це не має такого критичного значення для теперішньої ситуації. Ну, молоде населення ставиться до цього більш так спокійно. Старше населення більш занурене в політику, так що більш на цю тему переживає. Через цей кабінет пройшли сотні тих людей, які пережили війну. Вона – практичний психолог з багаторічним стажем Олена Звєрєва. Працює у групі швидкого реагування із ветеранами АТО і тими, хто захищає наші кордони нині. Я не розумію, правда, чому паніка. В 2014 році у нас почалася війна. У нас просто ближче змістилася лінія фронту. Війна у нас триває 8 років. Тривале очікування вторгнення, та ще й у визначену дату 16 лютого, як це переживали українці цього тижня, сприяло наростанню паніки. Люди не стали розбирати продукти харчування, бо більшість середньостатистичних українців не має на це заощаджень. Але психологічний тиск зовні відчувають усі. Паніка дуже боїться дієвості, тобто активності. Починайте щось робити. Навіть ті ж самі бабці-пенсіонерки. Для чого купувати сірники, гречку, крупи? На думку психолога, саме голови ОСББ мали би стати тими лідерами, навколо кого гуртуються мешканці багатоповерхівок. Візьміть принаймні заспокійливі ліки, так, якщо ви знаєте, що ви схильні до паніки і до ступору, тобто, щоб ви принаймні були в тому притомні. І зробіть собі такі от, бомбосховища просто в своєму будинку, ніхто вам їх не буде робити. Наявність такого укриття як заспокоює, так і дає надію на захист. Але тоді, коли там є усе необхідне на випадок загрози. Облаштувати підвали, облаштувати їх зручно, не захаращуючи, поставити якісь лавочки, стільці, почистити, занести туди декілька ковдр для того, щоб можна було вкритись, щоб можна було занести поранених. І в такі моменти дуже важливо, знаєте, щоб був хтось лідер. Тобто, коли наростає паніка, треба організувати людей. Таким лідером у кожній родині може стати чоловік. Адвокат Вадим Матвіїв каже, уже давно підготувалися до усіх можливих кризових ситуацій. Провели інструктаж у родині, що робити на випадок вторгнення. Якщо брати мою сім'ю, то в мене там дружина, діти знають, що робити, куди йти, що брати і як поступати в конкретній ситуації. Як поступати в ситуації, коли пропаде зв'язок. Психологи кажуть, нинішня ситуація із вторгненням військ дуже схожа на ситуацію із наростанням панічних настроїв щодо поширення коронавірусу. Одні цей період максимально захищали себе, інші ставилися спокійно і нехтували будь-якими правилами. Так як і в пандемії про ковід, є категорія, які бояться цього всього, інша категорія нехтують і недооцінюють загрози, яка дійсно існує. Вони її недооцінювали під час пандемії, недооцінюють. Вони і недооцінюють тієї політичної загрози, яка є на сьогоднішній день. Зважаючи на те, що більшість українців ніяк не можуть повпливати на подальші військові чи політичні події, треба сконцентруватися на собі, своїй родині, своєму житті, емоціях і поведінці, радять фахівці. Потрібно бути десь на серединці. Це міра здорового глузду, адекватність оцінки ситуації має бути. Через те, ті загрози, які є на сьогоднішній день, вони реально, теоретично існують. Але вони не є такими загрозливими, що можуть сіяти паніку, слухи. В умовах
умовах постійного нагнітання тривоги та загроз експерти одноголосно радять обмежити споживання інформації, менше читати новини, бути в соцмережах, а в ідеалі обмежитися кількома медіа, яким ви довіряєте. Інші рекомендують не забувати про можливість пройти навчання із самозахисту та школи надання першої медичної допомоги. Подивіться на Швейцарію, подивіться на Ізраїль. Це країни, в яких військова підготовка є обов'язкова як для хлопців, так і для дівчат. На думку влади, продавати за безцінь майно, штурмувати магазини і депресувати – це розхитувати ситуацію в країні не на користь самим українцям. Ми плануємо в короткостроковій, довгостроковій свої, держава, я маю на увазі, планує свої там інвестиції, витрати і тому подібне. Тобто економіка повинна працювати. Оце є шкода цієї паніки, розумієте, коли нагнітається з якоюсь метою. Мета – це дестабілізувати економічну, там, суспільну ситуацію всередині країни. Тому, піддаючись цій паніці, ми підігруємо ворогу. Тож, аби не підігрувати головному ворогу, тривожні новини – це не привід відмовляти собі в усьому, а навпаки. Жити повноцінним життям. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, Дмитро Сердюк, 12 канал. Ну, а ось у кого повчитися, аби бути спокійними і реально дивитися на усі речі, так це в тих, хто пройшов війну і бачив усе це. Це про воїнів-афганців. На тижні вони відзначали 33-ю річницю з дня виведення військ в Афганістані. Нині наймолодшому із них вже 54. Навіть попри те, що цих чоловіків уже не беруть у тероборону, незважаючи на шалений запас знань та умінь, вони створили свій батальйон оборони. А ось якими вони були колись і що пригадують з того далекого афганського минулого, розкаже моя колега Марія Вавренюк у матеріалі «Чужа війна». З Миколою Оніщуком зустрічаємося у сквері біля пам'ятника воїнам-афганцям у Луцьку. Сюди чоловік приходить щороку, аби пом'янути побратимів, які загинули в афганській війні. 15 лютого – день, коли 33 роки тому це пекло припинилося. Радянські війська вивели з Афганістану. А розпочалося усе в квітні 1978 року. Прокомуністична Народно-демократична партія влаштувала військовий переворот та захопила владу в країні. У Кремлі розраховували швидко придушити повстання проти радянського режиму в Кабулі. І почали відправляти туди людей з усього Союзу. Микола пригадує, не знав, як сповістити маму про те, що його відправляють воювати. А мамі порадили, щоб вона поїхала, я як один син, в райком партії, і мене в Афганістан не візьмуть, бо вже груз 200 йшов по повній програмі. Тоді 20-річний солдат служив під Львовом. Каже, усе відбувалося дуже швидко. За два дні сформували батальйон, а вже за тиждень були в Афганістані. На голому місці ми поставили палатки, зайняли, як то кажуть, оборону зробили, укріпилися, все це, от, і почалася тоді така от служба. Все це. Спочатку, розповідають, волинські афганці охороняли об'єкти. За місяць-два розпочалося справжнє місиво. Придушити повстання планували обмеженим контингентом військ. Але керівництво Радянського Союзу не врахувало масштаби опору і місцеву специфіку. Солдати один за одним важко гинули в афганських пісках. Я ще й зараз пам'ятаю, лежала така в пилюці, там фурага та солдатська, от, парадна. Дуже шкода, що просто молодий хлопчина. Хлопчина з хлопчини. До Афганістану доводилося відправляти все більше військової техніки та солдатів. Щоб не допустити посилення впливу СРСР на Близькому Сході, моджахетів почали підтримувати США, Пакистан, Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Китай та інші країни. Підтримували і фінансово, і зброєю. Страшно не було, розповідає мінометник Василь Боб. Обстріли і критичні ситуації вже стали буденними. Рота розвідбатами, мінометчики, АЕСники. Але факт того, що ми попали в засаду, нас було разом 140 чоловік, то із 140 чоловік 46 трупів, 57 ранених, які не могли тримати в руках автомат. Дві пулі та осколок потрапили в ноги. З того часу, каже, ліва працює, а от праву не відчуває. А врятувалися тоді за допомогою рації, яка вціліла одна. Зв'язалися з льотчиками, які подали боєприпаси. Зрештою, війська СРСР загрузили в Афганістані на 10 років. Перемогти моджахетів так і не вдалося. Для Радянського Союзу ця війна обернулася великою політичною поразкою та загибелю більше 30 тисяч військових. Більше 50 тисяч повернулися звідти з пораненнями, контузіями і психічними травмами. Більше 3 тисяч загиблих – українці. Нині Волинська спілка ветеранів Афганістану налічує 1900 учасників. Але їх щороку меншає. Ті сумні факти, 42 чоловіки померло
в цьому році і 7 в цьому. Ну, вік і самому малому 54 роки, але ми готові, хто має здоров'я, на сьогоднішній день захищати нашу батьківщину. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12 канал. Традиційно на завершення я бажаю кожному по той бік екрану здоров'я і дочекатися наступних вихідних, щоб вкотре побачитися з вами на екрані. Бережіть себе і Україну. Мир, як нікому нам із вами потрібен. А ще будьте здоровими. Рівно за 7 днів чекатиму вас на 12-му каналі. Побачимося.